Багато гостей, подарунків, а також запальні танці нон-стоп. Так яскраво та весело танцювальний клуб відзначив свій день народження. Латиноамериканских социальных танцев, как и до отдыха в Днепропетровском регионе. И в этом плане я со своей миссией справляюсь, и я доволен. Я надеюсь, что у моих учеников и в нашей студии все будет и дальше, все хорошо, и мы достигнем больше успехов, и больше сможем большего сделать для нашего города в плане отдыха, культурного отдыха, танцевального отдыха. Привітати іменинників приїхали колеги – клуб «Сальси» із Запоріжжя. Їх поздоровлення було досить оригінальним. Держу. Так как вам исполнился один год, вы еще маленькие, вам надо ходить в таких штучках. О, это памперсы! Здесь написано всем вам пожелания, удачи, всего-всего-всего. Родзинкою вечора став виступ сальса-бенду «Los Amigos Desperados», який виконує музику наживо. Это мой проект. Я очень давно мечтал город Днепропетровск привести и сделать из местных талантов живую сальсу. И это осуществилось именно на год нашей студии. Солістка гурту у місцевій тусовці співачка Аріша дізнається, про кар'єру вокалістки навіть не мріяла. Прийшла до клубу сальса займатися танцями. Тут випадково розкрився її співочий талант. Згодилася й знання іспанської мови. Вже пару місяців я пою тут. Ініціатива, я думаю, була совместна і моя, і нашого руководителя, замечательного Романа Яковлевича. Потому что мы решили, что все-таки живая музыка – это всегда интереснее. Я думаю, что это уже часть жизни. Нет, на самом деле я работаю, я занимаюсь бизнесом, но моя душа отдана музыке. А ось музикант гурту «Кан» раніше грав рок. Але почувши ритми сальса, закохався в них раз і назавжди. Ми представляємо собою небольшой колектив, який грає от таку прекрасну музику, яка створює в общем эту всю прекрасну атмосферу. Музика, вона вся прекрасна, але ця, вона особлива. Є некоторі нюанси, які можна в цій музиці відобразити любое настроєння. Тобто, це якийсь такий темперамент, не зовсім зрозумілий нашому чоловіку, але... Під такі пристрасні мелодії ніжки самі просяться до танку. На вечірці танцювали геть усі. Для тих, хто робить лише перші кроки у цьому танцювальному напрямку, проводили традиційні майстер-класи. Ніже, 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 ножка. Танцюристи із досвідом, нехай невеликим, показували, чому навчилися. Піонери займаються танцями лише кілька місяців, а вже майже без допомоги тренерів поставили свою власну композицію. Ми воплотили номер, в принципі, образ кубинських піонерів. Це було якось дуже близько нам. Многі ще недалеко відійшли від цього віку. І, в принципі, на Кубі ще піонери є. На сьогоднішній день вони дуже добре танцюють сальсу. А ці веселі шотландські хлопці та струнки стюардеси із групи, яка тренується на місяць більше. Thank you.
Керівник клубу говорить, навчитися танцювати сальсу можна у будь-якому віці. Головне – бажання. Найстаршій учениці Романа 55 років. Але ті, хто займається танцями, і виглядають молодше, і почуваються на всі 100. Впевнений тренер. Світлана Багаєва, Олександр Довгань. Аріш, я знаю, що ви підготували на сьогодні, можете трошки з свого репертуару виконати онлайн. О, так, да. Так громко звучить, підготували. Ну, к сожалению, большинство наших музыкантов отсутствует, да, поэтому у нас вот есть такой 80%. Вот нехитрый инструмент, да, у нас есть утренний голос, я надеюсь, что он будет звучать все-таки неплохо. Но, пожалуй, мы попробуем. Попробуем, да? Нашим настроением. Да? Curioso destino que aún me separa, curioso destino que aún me separa, de mi tierra dorada que no vio desde niña, de mi tierra dorada que no vio desde niña. Quiero mi Cuba libre pa' que la gente pueda, pa' que mi gente pueda bailar. Quiero mi Cuba libre pa' que la gente pueda, pa' que mi gente pueda bailar. Ну, а продолжение этого всего можно увидеть на вечеринках, которые организовывает Salsa Flash клуб в Днепропетровске. Вот, и вот это будет гораздо интереснее, чем то, что вы видели. Да, это будет гораздо более зажигательно. Приходите к нам, будем рады видеть.